Я працював патрульно-постовій службі. Дали таку інформацію, що Чорнобильська АЕС є поламки і виводять нас на цілодобове чергування. І нас додому вже не відпускали, починаючи з 27 числа. Ми жили на базі. Тобто Шевченка 13, там у нас база була. І там все ми знаходилися по 3 число. Перед 3 числом нас відпустили додому, щоб ми могли взяти свої речі, там їду. З собою у нас був тривожний чемодан. Ну, як нам об'ясняли, що нас в командировку відправляють на декілька днів. Вспоминаємо свої будні, що як ми були молодими, як відпрацьовували ту Чорнобильську зону. Нас вразило те, що йшли колони, що в одну сторону, що в іншу. Було сухість в роті і шелушилося лице. Лице і якось тако становилося, ну, як можна сказати, таке шершаве. І сухость в роті. Ми мали з собою, там, ну, у мене була така фронтова пляшка, я завжди мав воду в ній, ми полоскали рот, там, саме, що можна було, тому що сухість постійно була. А так нічого не було, жарко сильно було, температура була жарка в той час. Ну, ми старалися не роздіватися, тому що не можна було. Як ті люди жили далі? Ми на протязі там ще 2 неділь патрулювали, вже ж перші дні пройшли, хліба вже нема, доставки ніякої нема. Так ми, нам пайки привозили, так ми ділилися з населенням тими пайками, тим же самим хлібом. Люди, які старше 60-70 років, деякі оставалися і сказали, ми звідси тут родилися, ми звідси не поїдемо. Люди, ну, сідали, хто як міг, з собою брав. Один взяв тільки паспорт, другий такі гроші взяв, інші якісь цінності взяв. Одна бабушка навіть козу взяла з собою. Сказала, без кози не поїду. І взяла з собою в автобус, коза на руки сиділа, з неї їхала. Так, як то смішно, ну, не було. Були випадки, що там і по хатах лазили, і були випадки, що там цінності попиталися, ікони всякі ранці вивозити, затримали, доставляли в штаб, виясняли, хто вони, що вони, і в подальшому розбиралися з ними. Колеги, які зі мною працювали, співробітники, такі як Зик Володимир Михайлович, таких як Бублік Володимир Васильович, їх вже в житті немає. Вони пішли з життя, хоча вже в молодому віці. Що касається Чорнобиля самого, ми під'їжджали близько, на відстані, ну 50 метрів плюс-мінус, може навіть тому менше. В нашому загоні було 90 чоловік. Були і сержанти, були офіцери. Мені запомнилось, як ми приїхали на пост Кіпті. Ну, там, як зустрічали, як будто би ми з війни.